Передвиборні перипетії. До одного з київських судів надійшов позов із вимогою відхилити реєстрацію Юрія Бойка кандидатом у депутати. Розгляд справи тривав довше 6 годин. Яке рішення ухвалив суд, знають наші кореспонденти. 9 година вечора, вівторок. 6-й апеляційний адміністративний суд Києва починає розгляд позову Вікторії Слободенко щодо відмови Юрію Бойку у реєстрації на дострокових парламентських виборах. У своєму позові опоненти Юрія Бойка наполягають, мовляв, те, що він балотується за списками опозиційної платформи «За життя», є незаконним. Та сторона захисту одразу спростовує усі звинувачення. Представник позивача в даному випадку, можливо, грає на засоби масової інформації, що їм нібито щось не надано, не показано, не розцінено, недоцінено і так далі. Ну, це виключно їхня вина в цьому. Вони самостійно знали, подаючи даний позов. Після обговорення справи по суті та дебатів сторін суд видаляється у нарадчу кімнату. Лише о 3-й годині ночі повертається із рішенням. Позов Вікторії Слободенко відхилити. Всі аргументи наших опонентів були признані несостоятельними. Как вы знаете, таковыми аргументами наши оппоненты пытались представить якобы несоответствие требованиям закона порядка выдвижения Юрия Анатольевича Бойка в кандидаты в депутаты, каких-то недостатков протокола съезда нашей партии о выдвижении кандидатов. Тепер у позивача є 2 дні, щоб подати апеляцію до Верховного суду, та захисники Юрія Бойка впевнені, висновок апеляційного адміністративного суду навряд чи вдасться оскаржити. Сергій Ружицький, Лариса Зубенка, Богдан Савруцький. Новини, телеканал Інтер.